Сьогодні ми будемо вас дивувати і знайомити з вашим здоров'ям. А точніше, як його підтримувати. І знаєте, для себе сьогодні відкриємо трішечки еліксири. Повернемося в середньовіччя і спробуємо знайти той еліксир здоров'я, краси та молодості. І от сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашою ранковою гостею. Знаєш, я неодноразово казав, що я готую, і мені здається, я зараз просто попадаю в рай, тому що переді мною зараз просто бери і забирайся все додому, експериментуй, пробуй, куштуй і насолоджуйся. Тому сьогодні у нас з презентацією нових спецій завітала Олена Кудрявцева, це авторка крафтових еліксирів і спецій. Доброго ранку. Доброго ранку, доброго. По-перше, очі розбігаються. По-друге, ми вже мали унікальну можливість трішки поговорити, поки були не в ефірі, про різновид. І зараз хочемо цією інформацією поділитися з вами. Давайте розпочнемо з того, взагалі, от спеції, як я розумію, це момент, який додається в страву, щоб її там покращити, додати якогось смаку. А у вас зі спецій створені справжні еліксири. Як усе розпочалося? Ну, я думаю, що ці знання у мене вже були заложені з рождення. И с годами я как бы это все больше этим интересовалась, познавала, пробовала, экспериментировала и получила результат на лицо. Получала обратную связь от близких, от знакомых, что вкусно, работает. И захотелось поделиться это уже как бы массово. Круто. Так, я просто зараз, сижу поки що в шоці за того, що я в першу чергу зверну увагу, що на кожному із продуктів ні однієї єшки. Тобто беремо склад масло, мхі, і правильно читається? Кхі. Так, мед і спеції. Ось і все. Масло пряжене 100% натуральний мед, куркума, імбир, кардамон, кориця, шафран і повністю цінність продукту. Дійсно, жодної єшки. Так. Так как мед это является натуральным консервантом, и куркума это натуральный консервант. Оно может храниться до года в холодильнике без всяких домешек. То ви вирішили, в принципі, взяти натуральні продукти і створити з них спеції, тільки натуральні. Естественно, в этом же і фішка, то що це все натуральне. А от, знаєте, все ж таки, коли люди таке створюють, вони ж неодноразово пробують, дегустують, там щось не виходить, знову пробують. Скільки років ви вже цим займаєтеся, скільки було проб, і якось все ж таки, коли настав той день, коли ось вийшла ця перша така еліксирна спеція? Значить, уже на протяжении 10 лет, да, я это готовлю, употребляю, употребляет моя семья, трое детей и близкие. Муж не употребляет, так как у него аллергия на мед, к сожалению. Ага. Да. Але в ось таких баночках немає меду. Это специя отдельно. Да, и, значит, изучая, интересуясь методом вот проб, и вышли такие вот золотые эликсиры. Были в поездке с знакомыми, с друзьями. Я, как всегда, с собой беру. Значит, это у меня утренний какой-то эликсир, специя. И наши знакомые, а что, дай попробовать. К концу поездки не осталось ничего. И меня это вот подтолкнуло и надохнуло на то, что надо делиться массово. Так, у мене питання по еліксирах. Я ніколи не чую, ніколи не бачу такого. Це тобто спеції, які можна просто брати і їсти, чи якось додавати, чи це якісь певні маринади. Розкажіть, будь ласка. У мене є пропозиція попробувати. Вау. Ну, давайте. Я взяв якийсь ранковий баланс, як знаєте, брати. Да, ранковий баланс, еліксир. Це ідеально під ефір наш, тому що зараз якраз ранок. Щоб це все було збалансовано, пропоную взяти, що ж ми будемо отримати. Знаєш, барабанний дріб такий, підвідчуття. Поки ми зараз... О, яке воно тягуче, покажи на нас. Зроблено з любов'ю. Тягуче, мені здається, це за рахунок меду, правда? Звісно, да. Воно розтягується. Візьмемо зовсім трішечки, щоб передати смак, який він же ще. Ну, давай, і розказуй одразу відчуття. Да, смакуєте і розсасуєте. А я можу чути, як би... Крім меду? Одразу якісь такі відчуття,
повністю все закриває, мені здається, що курицею. Куриця? Так. Да. Рот і до досить смачно. А кориця ви... і імбир, тому що є невеличка гірчинка. Ага, ви вже покраснели. Горчинку дає гвоздика. Гвоздика. Гвоздика – дуже хороший антиоксидант. Знаєте, що я скажу? Да. Хочу прокоментувати. Спочатку я відчув корицю, далі я відчув гірчинку, далі смак іде якийсь такий, не знаю чого, але така свіжість в роті. Мені здається, що це, мабуть, можливо, імбир іде. Я знайшла дегустатора ваших еліксирів, знаєте? Так? Прекрасно. Він це коментує. Да, да. Ви казали, що можете розповісти? Да, я хочу чуть-чуть как бы, предисловие і історії, да, що в середні віка спеції, вони цінились на вес золота. І люди, бароны, короли могли употреблять мускатный орех, и это было что-то вот невероятное, да? А простые люди не могли себе это позволить. Сейчас же доступно, но никому не нужно. И очень хочется поднять корни предков и донести, что здоровье в каждой ложке просто. И от ми кажемо проста ложка, так, і те, що здоров'я. І знаєте, одразу, можливо, хтось з глядачів подумає, що це треба просто їсти. А розкажіть, як перед їжею, з чим, тобто, як правильно вживати? О моїх еліксирах можна говорити безкінечно. Вони унікальні і універсальні. Подбор спеції працює так, що це може бути як і до їди, у кого слабе пищеварення і у кого відсутствує аппетит, у кого, наоборот, пищеварение повышенное, оно будет балансировать. Это, вот, например, есть эликсир, который с медом, куркумой, вот, и маслом кхи, он вообще может аппетитик, нет, наоборот, аппетит убирать, вот, как на интервальное голодание, кто пробует, можно использовать. И фишка в том, что если это употреблять систематически, мы худеем. Мы не худеем, потому что мы худеем, а мы очищаемся. Эликсиры очищают кровь, выводят токсины с организма. И на протяжении недели можно увидеть результат, что организм сбрасывает ненужную слизь, выводит токсины. І ми себе питаємо ізнутрі і сіяємо снаружи. Якщо говорити про те, що ви вже 10 років користуєтеся своїми еліксирами, подивитися на вас, на вашу фігуру, то, в принципі, вам можна вірити. І от момент, все ж таки, я хочу уточнити, що ми харчуємося не тільки ось цим, наприклад, еліксиром для того, щоб знизити жагу до їжі, да, а просто поєднуємося. Ми питаємо клітку. Надо подмітити, що мед – це єдиний продукт, який полностью сочетается с клеткой крови. Mm-hmm. И мы, употребляя это каждый день, мы ее питаем и насыщаем. Mm-hmm. А можливо, підкажете, як міксувати, наприклад, що їсти разом із їжею? Тобто, з чим найкраще поєднувати там якийсь певні там ранковий баланс? Ранковий баланс, ну, так як ранковий баланс, це може бути чай, кофе. Прямо чай чи за да, чайчик? Как вам удобно. Вот. Уникально. Да, это уникальная, универсальная специя. Вот как вам вот захочется, да, так оно как бы вам ляжет. Потому что мы все разные, мы все индивидуальные. Кому-то так, кому-то по-другому. Я слушайте, звернув увагу, що є баночки по 50 мл, а є баночки такі по 100 мл. Це просто порція, чи це, можливо, там на два рази? Нет, это просто для удобства. Например, у меня такая баночка всегда со мной в сумочке, ага, потому что я, например, уже до такой степени привыкла кофе, чай пить только вот с такими эликсирами. Они сладкие, они полезные. Тобто, як я розумію, це, знаєте, можна прийняти з вітамінним чаєм з актинового синтару, для кліпих і ще чогось. Так, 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 тільки це намного ціннее і намного багаче состав, так. Да.
А ви знаєте, я тут не дарма стримаю карточки у вас ефір, тому що я читаю еліксир ранковий баланс, еліксир свіжість, суміш спецій дитяча, суміш спецій енергія травлення. Тобто я, як розумію, не тільки дорослим можна вживати, а ще вживати дітям. Конечно. А от давайте поговоримо про дітей. Як краще дітям, з якого віку і що можна? В детскую специю эту можно использовать с 6 месяцев, так как там в основе лежит фенхель. Мы все знаем, что мы фенхель, кормящие мамочки, мамочки грудничков всегда внутрь принимают сами фенхель и делают водичку с фенхеля, чтобы у детей не вздувался животик. Да. И вот эта специя, она с 6 месяцев по чуть-чуть добавляется в кашки, в супчики. По всю їду. А у вас у троє дітей. Що дітям більше подобається? І, наприклад, можливо, хтось відмовляється. Каже, мам, ну не хочу я спеціальні. Чи от всі прям мені оту, а мені ось ту на сніданок? Ні, у мене діти вже настільки к цьому приучені. Це вже как бы, ну, наша культура. Діти бачать, що мама все время цим інтересується, там готовить, творить. І на самом-то деле эта специя, она придает такой необыкновенный вкус и аромат банальной каши и супу, что это просто надо попробовать. А вы постоянно экспериментуете? Чи це, можливо, якісь ваші топи, але в секретику ще є на майбутнє у вас? Конечно, конечно, да, да, да. Это как творчество, понимаете? Вот творишь, творишь, как бы что-то познаешь, узнаешь. Тобто в майбутньому чекати від вас ще декілька... Сольону карамель. А давайте зараз, якщо ви сказали про сольону карамель, що це? Це, значить, теж масло кхі, куркума, мед і соль гімалайська. Це для чаю чи для... Это для уже для хлебушка, для печенька. Как можно даже использовать как соус для рыбы, для мяска. Тобто як маринады? Чи це вже коли можна готова? І маринад, тому що куркума дуже хорошо способствує вот маринадам всім. І як для пікантності вкусу. Я ще хотів би запитати, тут є от суміш енергія травлення називається. В чому її особливість? О, це унікальна, універсальна спеція, яка розігріває огонь пищеварения. Даже вот переел огонь, да, пищеварение. Но в аюрведе есть такое, что наш иммунитет, он весь у нас в кишечнике и в желудке. Что если мы можем все усвоить и переварить, то будет и иммунитет, и все. Вот согласитесь, что сейчас очень большая доступность всего. Да, мы все хочешь, много как бы разнообразия, и мы не всегда можем это усвоить. Даже витамины мы не всегда можем усвоить, и они идут нам даже не в пользу. А энергия травления, определенные специи, они помогают создать правильную перистальтику. И все полезные вещества, чтобы всасывались и давали свой баланс. Как вы зрозуміли, що саме енергія травлення, ось така суміш, починає діяти? Це ви на собі якось зрозуміли? Ну, естественно. Ну, изучая аюрведу, обучаясь, я к этому пришла. Но это не Елена Кудрявцева придумала, да, я уже как бы это внедряю, но трактаты об этом написаны уже сотни лет назад. Я хочу поговорити ще про користь, тому що от ви сказали про те, що ви це вживали, ви пробували. Ми поговорили, що це як вітамінний чай може бути. Да. Я згадую, знаєте, тут є категорія людей, які завжди за натуральні продукти і кажуть, це найкраще просто для підтримки імунітету, потім не хворію. Чи працюють з такою силою ваші еліксири? Так. Да. Есть такое, так как куркума, она очищает кровь, она питает клетку, она антисептик. Это действительно работает. Но опять же, это надо не одну ложечку раз в неделю. Это должна быть культура, это должно быть режим. Да, это должен быть режим. И тогда результат будет налицо.
А от, наприклад, якщо ми кажемо про дитячу спецію, да. А якщо, наприклад, от їх систематично, то який курс? Це місяць? Чи як це має бути, щоб, знаєте, підтримати? Всю жизнь. Все життя. Да. Вибачте, це не разова акція, а треба вже так підсісти по-доброму, підтримати своє здоров'я. Ну, ми же кожен день моємося, ми же кожен день чистимо зуби, да, кушаємо. От точно так же, якщо ми хочемо собі довголіття і здоров'я, то це повинна бути система. И не надо там. Вот у тебя уже в руках вот, специя, которая просто бери и добавляй. Угу. Чуть-чуть времени, и ты получишь свой результат. Я б хотів би більше зачепити якраз дитячу серію, тому що здоров'я дитини – це досить важливо. Крім того, що додати в їжу, можливо, якісь є ось такі ще спеції, саме вже еліксири готові, які бажано і рекомендується давати дітям. Да, конечно. Это еліксир мед, масло кхи и куркума. Это как в вкус нутеллы. Смак нутелли? Да, ну тобто попробуйте. Тобто це можна брати на хліб, мазати? Ну, конечно. Так, я вже шукаю, щоб спробувати. Я буду спробувати. Так, дивіться, унікальна можливість. Я люблю свою роботу. До речі, воно виглядає так, як кіно. Дивіться. А от як не заплутатися, знаєте, що за що відповідає? І стільки баночок різного поєднання. Як взагалі от з цій от палітрі цього вибору не губитися самі? Ну, знаєте, як риба в воді. Ну, це вже настільки от моє, от, що ти вже знаєш, що з чим... Вот. Я зараз просто просмаковую. Да. Ну-ка. Не красніть уже, хорошо. Я говорю, не красніть уже, хорошо, да. Мені дуже подобається, да. Тому що... Свіжейте. А це схоже, знаєте, ну, прослідковується да. Мед, і це не наче, от, правда, така якась паста, але от, я згадую, як в мене бабуся, знаєте, перетирала мед з якимось там ще наче як варенням, ось така прям, угу. Ну це дуже смачно. Оце б я додала у воду ложечки дві, намішала би, просто пила. Оце дуже і смачно. Це даже дуже смачно з хлібушком, з печеньком. Так, діти дуже це. Це коли сидиш вдома. Щось працюєш, і знаєш, є така традиція їсти щось. Це було б ідеально почати. Или едешь, или куда-то уезжаешь, нет у тебя возможности полноценно покушать. Это такой здоровый, полноценный перекус, который насыщает и вот, ну, и здоровый. А сколько граммов достаточно, чтобы сделать себе такой здоровый перекус? 50 грамм, 50 грамм. Это, да, это будет а вполне. А чьи ну, ты знаете, там все больше. Ну, да, не больше 50 грамм. В день? Чи... Да, да, ага. Да. Так, теперь мы знаем, как это вживать. Ви знаєте, я ну, більше 50 грамів от таких спецій, таких еліксирів, це вже використовується в аюрведі, в медицині вже як лечення. Это вот эта вот норма, она не навредит, она как бы гармонизирует, да, только уже больше тоже хуже не будет, но это уже есть специальные схемы, которые лечат псориаз. Ого. Так, да, куркума, она очень сильна своими ингредиентами. А еще куркума очень хорошо запускает пищеварительную систему. У кого проблемы с гастритом, ЖКХ, оно активизирует поджелудочную. А от, наприклад, якщо, знаєте, до вас наші телеглядачі, наші друзі звернуться, скажуть, так, ну, то в мене, наприклад, проблема зранку небадьори. Угу. Ви можете порадити, або там, в мене обід є діти. Обід я сплю, наприклад. Так, тобто з цим всім можна звернутися до вас. Конечно. И вы сможете прописать, рассказать, что с чем краще вживать. Я могу рассказать, я могу свою высказать свою точку зрения, посоветовать, ну, прописать. Я не врач, чтобы прописывать, я только могу рекомендовать. И я очень хочу, чтобы нация здоровела и молодела, чтобы родители взяли на себя ответственность, осознанность и прививали эту культуру детям. Угу. А можете нашим глядачам розказати зараз, що краще зранку, що краще в обід, а що краще перед сном? Ми будемо показувати.
Да. А ви будете коментувати, це тоді, а це туди. Ну, логічно, ранковий баланс, ранковий... це на ранок. Це да. 100%, ми тут не прогадаємо. Значить, є ще такі как би, посезонні моменти. Ранковий баланс я рекомендую в осінню-зимню пору, так як там все йде інгредієнти сухие. Вот я для себя, когда изучала все, тоже много чего для себя нового открыла. Вроде ты знаешь, да, про имбирь, но оказывается, имбирь сухой и имбирь свежий – это абсолютно две разные действия. Сухой имбирь, он увлажняет организм, смягчает и насыщает. От сухого имбиря никогда не будет гастрита. Ух ты. Он наоборот, его с горячей водой, он ферментируется и он увлажняет стенки кишечника. А свежесть, это там уже идет все свежее. И это я советую употреблять летом, когда организму надо освежиться. Свежая мята, свежий лимон, свежий имбирь, свежая куркума. Это все освежает. Ну и трички меду. Ну, естественно, мед это же основа. Да, основа. Вот. Поэтому свежесть летний больше вариант, а утренний баланс зимний. Масло ки с медом и специями это уже даже такой идет как противовирусный, потому что там добавлены больше гвоздика, шафран, кардамон. Кардамон убирает излишнюю слизь с организма. Шафран очищает кровь. Вот этот продукт прям даже вот при первых симптомах заболевания по чайной ложке каждый час. І к вечору ти огурчик. Тобто актуально. Ось це, да, актуально. Да. Зараз якраз всі хворіють, беріть. Если это употреблять систематично, никто хворить не будет. Класс. Иммунитет, он вот так вот не... Буде казати вірусом, до побачення. Да. Ми вам перетелефонуємо в наступному році. Та. Мені дуже подобається назва «Сила семи коренів». Это вообще-то мое. Значит, это коренья, морковка, пастернак, сельдерей, топинамбур, фенхель, буряк. Еще петрушка. И петрушка. Ага. Вот. И это все высушивается. Перебивается в такой порошок и добавляется в супы. Я даже когда своим пельмени варю, то чтобы они были более полезные, чайную ложку такой сумеши, и уже это не просто пельмени, а это уже пельмени с кореньями. Слухайте, це дуже цікаво. Тобто це теж універсальна приправа. Конечно. І суп, і да. пельмени навіть. А? І каша, пельмени. І... Кстати, надо задуматься. Звучить. А знаєте, ось все ж таки я хочу сказати ще про відчуття. Це те, що я їла, не пам'ятаю, що це? Мед, масло кхі і куркума. Куркума, це як називається? Це спеціал. Хані спешл. От я вам скажу, у мене трішки, знаєте, так холодне повітря впливає на голосові зв'язки. І я зараз уже відчуваю, як воно прогріває. Це от той момент, коли... Кстати, да, от хочу добавити, що дійсно масло кхі з куркумою, з медом, воно от є таким допомагальним средством для іменно зв'язок. Воно добре увлажняє і відновлює. От питання, таке смачне досі відчуваю в горлі, а не калорійне воно, знаєте, бо ми це любимо солоденьке. Ну, смотрите, якщо сравнювати с калорийностями, конфетками, перекусами, то это просто... Можно есть естественно и нужно. И опять же, оно включает иммунитет, очищает организм от излишних токсинов, и результат налицо. Да я скажу по ранковому балансу. Коли спробував і швидко вдихнув, я такий, ого, які холодочки, зараз так, да. так важко дихати стало. Тому акуратно їжте, тобто я хотів прокоментувати, швидко вдихнув, і ця кориця, знаєте, такі краплинки, вони пішли по горлу. Ага. Але свіжість до цього часу. Тобто ми почали десь хвилин, мабуть, 15 тому спілкуватися, я ще відчуваю кориця в своєму роті, це прекрасно просто. Ви знаєте, ми вам хочемо подякувати за
відкриття, тому що спеції у нашому розумінні, я так думаю, як і у мене більшості глядачів було, це просто додавання для смаку. Але ми ніколи не думали, що з цього можна отримати еліксир здоров'я. Я б сказав би, що я б ніколи не міг би подумати, що спеції можна брати ложечкою тако собі, їсти. І їсти. І це буде як перекус для того, щоб енергія була на цілий день. Щоб ранковий баланс був поповнений, так сказати. І це можна кинути з собою в метро, коли тобто ти їдеш на роботу, кинув, вийшов, поки йдеш, тобі можна жилочку поїсти. Коли в машині десь зупинився на заправці, величезна черга, собі щось корисне замість ходої поїв. Прекрасно, прекрасно, я вважаю. Наприклад, коли я люблю гори, я буду про це завжди казати. На гору вийшов і пішов собі поїв. Ну, прекрасно. Ви знаєте, у мене запитання на завершення до вас є. Що обирають саме ваші клієнти? Можливо, якийсь там є топ трьох еліксирів. Що вони люблять? Ранковий баланс, масло кхі з мьоти і куркума, і спеція, енергія травлення. Це от три таких топа, то що універсальна. Зараз запропоную вам дещо. Сподіваюся, ви підтримуєте нашу ідею. Так, як нас дивилися телеглядачі, і ми на собі перевірили все ж таки, що це працює, зігріває, тому що, дійсно, я досі сиджу, і я прям відчуваю, як зв'язки розслаблися. За це вам дякую. Бо я так вдячна вам. Чи можемо ми, наприклад, розіграти якісь пару спецій для наших телеглядачів, щоб вони вже спробували самі. З удовольствием. На власний смак. Конечно. Да? Що ми можемо їм подарувати? Та все, що захотите. Давайте ми зараз придумаємо зробити комбінацію, яку спеціаліст порадити. Да. Це і це, і це. Таки, щоб з ваших порад професійних. Да, значить, ранковий баланс. Зараз беремо так, як зараз можна, да. Да, вот то, что вот нет, это со специями, это масло кхи с медом и специями. Ага. Это вот вы пробовали просто масло кхи с куркумой и медом, а это со специями. Mm-hmm. Это тоже будет и насыщать, и противовирусное очень. Я пропоную еще. Да, энерготравление, конечно. Да. Же. От щоб не було проблем з харчуванням. Тоді ми ось. А що це? Ти ще пропонуєш? Сіла семи коренів. Можемо також взяти її? Можна. Сьогодні гулять та гулять, любі глядачі. Я не знаю, як вам пощастило. Точніше, я знаю, як вам пощастило, ви маєте також про це дізнатися. Тому що я, от чесно, від себе просто ой, це що таке гарне. Це масло кхі. Це ще масло кхі. Просто в чистому віді. Дивіться. 5 баночок еліксирів молодості. Просто на понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю. В руки все не влазить, розумієте? Давайте ми придумаємо тепер умови розіграшу, щоб наші телеглядачі спробували отримати собі цей подарунок. Давайте. Значить, ми зробимо пост з публікацією цих прекрасних баночок. Обов'язково підписатися на вас, підписатися на наш телеканал, щоб далі отримувати корисну інформацію, знати, де можна потім придбати ось ці спеції. Там подарувати нам своє серденько, щоб ми любили одне одного. Я пропоную просто відмітити людей, яким ви просто порекомендуєте ось такі. Тобто ви можете порекомендувати дві людини. Просто під постом пишіть дві людини, а потім ми рандомно оберемо. Я пропоную це все зробити наступного тижня. Та ми можемо навіть завтра запустити, буде тиждень. Я тиждень, якраз завтра. З тиждень здорового харчування. І на наступний тиждень ми розіграємо ось цих 5 баночок. Хтось із вас забере і буде щасливим. Я вас дуже прошу, беріть участь, бо я їх собі заберу. Ой, не треба цього робити. Так приймай участь. Ну, ми вам неймовірно вдячні за те, що ви сьогодні були в нашій ранковій студії, розпочали її так корисно і інформативно. І ми ще чекаємо на ваші відкриття та еліксири користі і здоров'я. То що буде? Ми чекаємо в гості, а ми нагадаємо нашим глядачам, що у нас була Олена Кудрявцева, авторка ось таких дуже прекрасних еліксирів. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що надалі будемо вас дивувати. А найголовніша умова – бути нашими друзями. Але буде невеличке проханячко від вас – поставити лайк та написати будь-який коментар, а ми далі будемо шукати для вас актуальні теми. We'll be right back.